питання розглядалося двічі щодо наявності в необхідній кількості добрив і цінової ситуації, я прошу керівників регіонів взяти під особистий контроль цінову ситуацію по добривам і максимально прибрати необґрунтованих посередників, які сьогодні, використовуючи зростання попиту, підвищують ціну на добрива. Я попрошу розіслати рекомендовані і узгоджені з виробниками добрив ціни, які сьогодні повинні бути в регіонах, щоб керівники могли моніторити.